Напередодні у Міжгір'ї відбулися загальні збори Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад у форматі з'їзду делегатів, де було підведено підсумки роботи за 3 роки. Це найскладніші роки в історії, в роботі асоціації під час війни. І на початок війни ми не знали, яка може бути роль самої асоціації. Але дійсно життя підказало те, що місцевому самоврядуванню, громадам надзвичайно необхідна була підтримка консультаційна, навчальна, тому що, ви знаєте, змінювалося законодавство, більше 200 нормативних актів було змінено в зв'язку з військовим станом, тому саме така юридична, консультаційна допомога була дуже необхідна. Такий масштабний захід вперше організували у Міжгір'ї. Керівництво селища радіє, що наш край став плацдармом для проведення таких серйозних подій. Я радий в загальному, що наше селище Закарпаття тепер в такій складній ситуації має можливість робити такі заходи, тому що все-таки у всій нашій великій могутній державі є великі проблеми з такими місцями, щоб можна було безпечно працювати на другий фронт, на розвиток громад, на розвиток регіонів, на розвиток нашої всієї України. Навчально-консультаційна робота та допомога у пошуку партнерів – це одні з найголовніших напрямків роботи асоціації. Відвідав збори і представник Каховської громади, аби нагадати всім присутнім, що війна триває, і громади повинні і надалі об'єднуватися, щоб допомагати одна одній. Дуже багато руйнацій і житла мешканців, і установ комунальних. Дуже багато потребують допомоги, дуже багато допомоги йде безпосередньо від громад тилових областей, да, так можна сказати, от саме Херсонщини. Тому велика дяка всім тим, хто приділяє увагу і надає допомогу Херсонщині на сьогоднішній день. Дуже хотілося, щоб таких наших друзів було якомога більше, тому я і тут сьогодні для того, щоб сподіватися на те, що ми разом відновимо Херсонщину. Про досвід співпраці громад розповів керівник Комишуваської громади. Сьогодні вся Україна об'єднується, всі голови громад об'єднуються в одне заради перемоги. І Запоріжжя сьогодні, ви знаєте, що знаходиться в зоні перебування бойових дій. Моя громада знаходиться в зоні розмежування, тобто це остання громада, за якою вже знаходяться російські війська. Постійно відбуваються там обстріли. У нас загалом от, у Шумовській громаді 370 будинків постраждало різного рівня пошкодження. Але люди живуть, люди надіються і велика вдячність Збройним силам України. Багато голів об'єдналися завдяки асоціації ОТГ і почали допомагати. І гуманітарну допомогу від Західної України, з Польщі привозили. Величезну допомогу один одному вони нам допомогли. Закордонні партнери, які були на зустрічі, наголосили, що схвильовані розвитком громад України, налаштовані рішуче і надалі допомагати українцям у боротьбі за незалежність та відновлення інфраструктури. Ми підтримуємо Україну протягом 7 років, але вперше маємо можливість персонально приїхати і представити Швецію для українців. Незважаючи на ковід та війну, асоціація розвивається та має можливість зібрати усіх учасників. Дуже приємно бути зараз на Закарпатті і брати участь у конгресі. Одна з головних подій заходу – це обрання нового голови асоціації. Ним став Олександр Корінний. Чоловік розповідає, дуже важливо, аби асоціація і надалі функціонувала. Війна не є перешкодою для проведення таких заходів, адже у тилу ми маємо підтримувати наших захисників на фронті. Мені дуже легко звітувати тут, тому що всі ті речі, які ми пройшли разом і зробили за 3 роки, це ті речі, які ми зробили разом з цими колегами. І тому, коли я кажу, що ми, наприклад, зустрічалися там Шведською асоціацією, там отримали якісь допомоги генераторів під час війни, або там ми зустрілися з комітетом і відсунули свої питання там в плані фінансів, то це робили ми всі разом. І тому мій звіт – це їхня робота, їхній звіт. Весь світ сьогодні повернувся до нас лицем. І ми сьогодні маємо шукати для наших колег за кордоном громади-партнери, маємо залучати їх, щоб вони приїжджали, бачили Україну, що це нормальна європейська країна з нормальними людьми. Попереду на асоціацію чекають 3 роки спільної плідної праці. Керівники громад активно об'єднуються для нашої перемоги.